відмовляйте собі в задоволенні! Сійте, сійте, радійте! На Ведмежій горі у Хмельницькому дендропарку сьогодні весілля. Тут знімають останню сцену з майбутньої стрічки вистави «Пам'ятники Богдану оживають». Це унікальний проєкт, який став можливим завдяки підтримці Українського культурного фонду. Втілюється у життя силами артистів Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Кожна нова творча справа – це є величезний досвід, а для нашого академічного муніципального камерного хору – це взагалі, тому що, відповідно, всі знають, що хор – це є статика, це є статично стоїть хор і співає. Да? А тут є театралізоване дійство, тут є хоровий театр. Ми і знімали, і щойно весілля було, і тут, розумієте, стільки всього нового, що я впевнений, що кожен артист нашого колективу себе відкрив настільки широкоформатно, широкобагатогранно, що навіть не очікував сам від себе. Спеціально для вистави артист хору Станіслав Ярецький написав 10 музичних творів для хору, камерного оркестру, для солістки і для бандури. Від початку планувалася театралізована вулична вистава. Дійства мали відбуватися біля кожного з пам'ятників Богдану Хмельницькому у місті. Однак через карантин формат довелося змінити. Це трішечки такий новий і незвичний жанр, тому що і не фільм, і не вистава, а таке щось синтез цих двох видів мистецтва. За освітою Юлія Алєксєєва, театральний режисер, зі стрічками досвіду роботи досі не мала. Стати режисеркою фільму вистави їй довелося вперше. Надзвичайно приємно, що артисти муніципального хору ці епізоди заповнили на всіх локаціях. Був, крім головних героїв, звісно, всюди були артисти хору. Вони себе відкрили надзвичайним чином. Вони і танцювали, робили те, що до цього не робили. Балетмейстер-постановник просто в захваті від того, як дівчата, що вони найгірші, ніж танцюристи, можуть рухатися. Хлопці, я не очікувала, вони в бій рвалися як справжні актори, начебто вони на це вчилися. Я рахую, що муніципальний хор саме він себе розкрив наповну, і це велика перспектива для нового хорового напряму. Головну роль у стрічці виставі «Пам'ятники Богдану оживають» виконав актор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. Цей проєкт дивний тим, що пані Юлії, режисерці, вдалося втягнути весь колектив, всі, хто тільки можна. Різні види мистецтв. І воно запалює. Я думаю, що такого формату, у всякому разі, Поділля ще не бачила. Тому що тут працює молода когорта операторів. І вони настільки творчо працюють, що, я думаю, хмельничанам просто потрібно 26 числа включити онлайн і дивитися ось цей мистецький продукт. От я вам це раджу зробити. І там побачити, хто такий Богдан Хмельницький. Прем'єра відбудеться на фейсбук-сторінці проєкту «Пам'ятники Богдану оживають». Ольга Нісмєнова, Ірина Митюк. Новини міста.